четверо людей загинули та ще п'ятеро госпіталізували до лікарні через пожежу у Берегівському районі. Працівники Державного бюро розслідувань на Закарпатті виявили нарколабораторію. Там вилучили товар та мільйон доларів. 8 ящиків сигарет намагалися переправити в Угорщину група чоловіків на Закарпатті. В Ужгороді заборонили продаж та використання піротехніки на період воєнного стану. Таке рішення прийняли 21 грудня на засіданні виконавчого комітету міської ради. 14 дітей-переселенців, котрі живуть в Ужгородській школі номер 6, отримали подарунки від волонтерів громадської організації «Неємія» до Дня Святого Миколая. Дарунки дітям дали увечері 20 грудня. Дві жінки 50 і 26 років, а також двоє дітей 2020 та 2021 років народження загинули через пожежу у будинку в селі Мідяниця Кам'янської тергромади, що в Берегівському районі. Також ще п'ятьох дітей віком від 6 до 10 років з різними травмами та отруєнням продуктами горіння госпіталізували до лікарні. Загорання сталося увечері 20 грудня. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС у Закарпатській області. Там написали, цитую: «На момент виникнення пожежі у будинку були троє дорослих та семеро дітей. Першим прокинувся 22-річний син власниці. Тоді вогонь вже поширився у кімнатах будинку. Чоловік сам почав евакуйовувати дітей на вулицю. Йому вдалося врятувати свою молодшу сестру та чотирьох племінників, але діти вже надихалися продуктами горіння та отримали різні травми. До будинку позбігалися сусіди, котрі 21:13 викликали медиків та рятувальників. Дітей каретами екстреної меддопомоги госпіталізували до Іршавської міської лікарні». Кінець цитати. Також у повідомленні написали, що на момент прибуття рятувальників житловий будинок був повністю охоплений полум'ям. Площа пожежі складала 35 квадратних метрів. Ліквідували займання о 23:50. Під час гасіння рятувальники виявили тіла жінок та двох малолітніх дітей. Причини займання встановлюють правоохоронці. Вогнем знищено будинок. Працівники Державного бюро розслідувань на Закарпатті виявили нарколабораторію. Там вилучили товар та мільйон доларів. Про це повідомили на сторінці ДБР у Фейсбук. Там написали, що цю спецоперацію проводили працівники Держбюро розслідувань спільно з Департаментом стратегічних розслідувань Нацполіції. До складу угрупування входили як цивільні, так і працівники правоохоронних органів. Учасники групи займалися незаконним виробництвом психотропів у лабораторних умовах. Організували бізнес троє мешканців Закарпаття. Вони підібрали до УЗУ людей з багатьох регіонів, які здебільшого займались реалізацією. Лабораторію вони облаштували у підвалі приватного будинку на околиці одного з селищ Ужгородського району. Потужності лабораторії дозволяли виготовляти психотропи у досить великих обсягах. У середньому синдикат виготовляв до 25 кілограм наркотичних речовин на тиждень. За попередніми оцінками, місячний обіг угрупування міг становити від 1 до 2 мільйонів доларів США. Товар вони збували у всіх регіонах України через дилерів або через соціальні мережі. Зловмисники навіть мали закритий телеграм-канал, у якому пропонували широкий асортимент продукції. У ході проведення 53 обшуків по всій території України було вилучено близько 2,5 тонн прекурсорів, 5 одиниць зброї, 14 автомобілів, близько 30 кілограмів наркотичних засобів та психотропних речовин. Загальна вартість вилучених наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів складає понад 1 мільйон доларів США. Затримано 13 осіб. Їм повідомлено про підозри в участі в злочинній організації, незаконному виробництві, зберіганні та збуті наркотичних засобів, а також контрабанді наркотичних засобів. За цими ж статтями повідомлено про підозри ще трьом фігурантам, які перебувають за кордоном. Слідчі дії для притягнення всіх винних до кримінальної відповідальності тривають. Санкції статей передбачають покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Закарпатті прикордонники затримали групу чоловіків, які намагалися переправити сигарети в Угорщину. Подія сталася увечері 20 грудня. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. За її словами, чоловіки намагалися переправити 8 ящиків сигарет. Чотирьох контрабандистів, які намагались переправити через українсько-угорський кордон партію тютюнових виробів, затримали військовослужбовці відділу Волок Мукачівського прикордонного загону. Зловмисники доставляли тютюнові вироби у прикордоння за допомогою трактору. Інформацію про ймовірне здійснення протиправної діяльності надали офіцери оперативно-розшукового відділу Мукачівського прикордонного загону. У ході реалізації даної інформації прикордонники помітили за 20 метрів до кордону трактор із причепом. При спробі його зупинити водій транспортного засобу здійснив спробу наїзду на прикордонний наряд, чим створив загрозу життю та здоров'ю прикордонників. Всього контрабандисти намагались доправити до сусідньої Угорщини
8 пакунків тютюнових виробів, у яких знаходилось майже 4 тисячі пачок тютюнових виробів. Наразі трактор та тютюнові вироби передані співробітникам Національної поліції. В Ужгороді заборонили продаж та використання піротехніки на період воєнного стану. Таке рішення прийняли 21 грудня на засіданні виконавчого комітету міської ради. Про це повідомили на сторінці установи у Фейсбук. Там написали, що стежити за дотриманням заборони та реагувати на продаж та використання піротехніки будуть правоохоронці. 17-та година в Ужгородській школі номер 6 вимкнули електроенергію. Сюди прийшли волонтери громадської організації «Неємія». Вони принесли подарунки дітям-переселенцям, котрі живуть у цьому закладі. Подарунок отримала 10-річна Анастасія Золотухіна з Балаклії, що в Харківській області. Радість. Тобі приємно? Да. 6-річна Анна розпаковує подарунок. Дівчинка розповідає, що їй подарували. Мороз. А ще що? Шоколадний. Шампунь є. Угу. Є стікери. Що це? Одна. Одна. Какие-то штучки. Пластыри. Угу. Это какой-то блокнотик. Да, блокнотик. И игрушка с кенгурюшкой. Тобі сподобався подарунок? Да. Поруч розпаковує свій подарунок сестра Анни Катерина. Мені більше всього понравилось, скоріше всього, носки, резинка зеркала особливо. Это сильно зеркало, я его сильно хотела купить, но никак не могла купить его. Не было времени. Дуже сподобав. Мне прям очень понравилось. Очень прям. Даже не ожидала такого. В Ужгородську школу номер 6 волонтери громадської організації «Неємія» принесли 14 подарунків. Кожен був підписаний для хлопчика, він чи для дівчинки. Це подарунки, це насправді от, щирі подарунки від німців, які були волонтерами в Німеччині, які приїхали і просто від щирого серця привезли десь около більше ніж майже тисячі подарунків. І ми от сьогодні, це вже, якщо не помиляюся, можливо, сьома локація, на якій сьогодні ми завідали. І я вже навіть збився з кількості, скільки ми привозимо, тому, ну, а те, що всередині, там, ну, дуже багато, багато різних, тому що там кожен, хто щось складував, в основному це солодощі, якісь шапки, там, носки. Тут працюємо вже не перший місяць, і тому ми вирішили перед святами завідатись до наших хороших друзів. Напередодні тут у школі подарунки від Святого Миколая отримали всі переселенці, котрі живуть у цьому закладі. Наразі їх є 56, розповіла голова профспілкової організації закладу Ірина Конкіна. Ми вирішили з нашими колегами, які є членами профспілкової організації, а також міської профспілкової організації, зробити тепло і подарувати невеличкі подарунки для наших внутрішньопереміщених осіб, щоб зігрілися, порадувалися, адже солодощі приносять тільки радість нам. І з посмішками запросили ми Миколайчика і дарували їм подарунки. Руслана Гостюк, Андрій Гісим, Суспільне новини.